Уже у п'яте на Прикарпатті відбувається 31-й міжнародні змагання з пожежно-прикладного спорту пам'яті героїв Чорнобиля. Аби позмагатися за першість, до Івано-Франківська приїхали команди із 6 країн, а також 7 із України. Наші кореспонденти мали змогу поспілкуватися із переможцями окремих вправ – піднімання по штурмовій драбині та 100-метровому забізі по смузі із перешкодами. Артем Прибиш на змагання до Івано-Франківська приїхав із Білорусі. Участь в них хлопець брав уже неодноразово. Розповідає, цьогоріч конкуренти добре підготувалися. Та попри це, Артему все ж вдалося здобути свою першу перемогу для країни. Золото отримав за забіг на 100-метровій смузі із перешкодами. Змагання пройшли на високому рівні. Довелося добре попрацювати. Адже моїми конкурентами були сильні учасники із України, а також мої земляки. Золота медаль – це велика заслуга мого тренера. Ми добре попрацювали разом. Участь в змаганнях вперше взяли жінки. За підіймання по штурмовій драбині золоту медаль отримала Ірина Савка. До турніру розпочала готуватися 3 місяці тому. До того займалася легкою атлетикою. Мені це подобається. Я думаю, що є над чим працювати і будемо старатися, щоб достойно представити нашу Україну на чемпіонаті світу серед жінок. Бо так як наші хлопці молодці, їх вже в світі знають, що треба, щоб знали наших жінок. Окрім учасників з Білорусі та України, позмагатися за першість приїхали гості із Туреччини, Хорватії, Польщі, Молдови та Болгарії. А це загалом понад 100 спортсменів. Пожежно-прикладний спорт – це спорт мужніх, витривалих і надзвичайно фізично підготовлених людей. Дуже важливо, що це саме той спорт, який допомагає нашим пожежним, нашим рятувальникам набувати тих фізичних навичок, які необхідні для них під час виконання їхніх службових обов'язків, під час порятунку людей, під час надання допомоги постраждалим. Всі ці спортсмени, які сьогодні ви будете бачити, беруть участь, вони завтра будуть чергувати у чергових частинах, і кожні 2 хвилини підрозділи по всій країні йдуть на допомогу нашим людям. Тому ці змагання одна із форм підготовки особового складу дій за призначеннями. Змагання з пожежно-прикладного спорту триватимуть до 25 травня, тоді й нагородять переможців.